7 година в Україні. На Інтері перші новини середи. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. На фронті доба минула без обстрілів. У штабі ООС повідомили, що загалом не було зафіксовано жодних порушень режиму тиші. Українські підрозділи чітко виконують домовленості, які почали діяти 27 липня. Водночас, згідно зі звітом місії ОБСЄ, від початку дії режиму припинення вогню загалом було 829 його порушень. Йдеться про вибухи, боєприпаси, що пролетіли, освітлювальні ракети, а також постріли. Єдиний вибух пролунав на прифронтовій території поблизу Станиці Луганської. Там зайнялася суха трава та чагарник. Полум'я охопило понад 5 гектарів. Під час гасіння рвонув невідомий предмет. Один із рятувальників зазнав поранення. Зараз він у лікарні. Загрози життю немає. Документальний фільм про нацгвардійця Віталія Марківа показали в парламенті Італії, повідомляють ВВС. Автори стрічки «The Wrong Place» з'ясували нові факти, спілкувалися зі свідками, а також картографами та балістами. Їхні свідчення підтверджують відсутність будь-яких доказів вини українського нацгвардійця Віталія Марківа у загибелі італійського фоторепортера та його російського перекладача. Учасники презентації сподіваються, що матеріали фільму сприятимуть неупередженому розгляду справи у суді другої інстанції, що починається у Мілані 29 вересня. Нагадаю, нацгвардійця Віталія Марківа засудили в Італії на 24 роки ув'язнення. Україна заперечує причетність бійця Нацгвардії до смерті репортера Андрея Рокеллі і його російського перекладача Андрія Миронова, які загинули в травні 2014 року поблизу окупованого тоді Слов'янська. Чоловіка з гранатою затримали правоохоронці в урядовому кварталі столиці. Інцидент стався напередодні ввечері. Під час патрулювання вулиці Банкової поліція помітила підозрілого чоловіка. Під час поверхневої перевірки в нього виявили предмет, схожий на гранату. Для з'ясування обставин поліцейські доправили громадянина до Печерського управління поліції. Небезпечний предмет направили на експертизу. У Бердянську учня однієї зі шкіл діагностували коронавірус. Наразі в закладі проводять дезінфекцію та перевіряють коло контактних осіб, щоб не допустити поширення вірусу. А клас, у якому виявили хвору дитину, переводять на онлайн-навчання до 17 вересня. Бердянська міська рада звертається до батьків із проханням відповідально ставитися до здоров'я дітей і за перших симптомів звертатися до лікаря. Забути про біль і піти до школи – така заповітна мрія 7-річної Арінки Качковенко із Черкащини. Вже четвертий рік малеча бореться із онкохворобою, але раз у раз недуга повертається. Проте шанси на одужання дитини є. Допомогти готові в закордонній клініці. Аріночка, поболить зараз щось? А що саме? Маленька Арінка вже й не пам'ятає тих щасливих митей, коли в неї нічого не боліло. Четвертий рік малеча бореться із страшною недугою – саркомою Юінга. Ліки вже давно на чільному місці в холодильнику, розповідає мама дівчинки. Зараз дитині призначили суху хімію. Це за власний кошт купляємо. Це 2400 одна, це трошки дешевше, це було по 4. Лише після цих пігулок Арінка трохи ожвавлюється і навіть грається. А цей трамплін із дерев'яних цеглинок символічно робить для своєї хвороби, щоб та якнайшвидше пішла від неї. Людмила ледь стримує сльози розпачу. Навіть під час хвороби її маленька донечка завжди була життєрадісною та активною. А зараз життя в ній ніби згасає. Цієї осені вона мріяла піти разом з однолітками вже в другий клас. Та через хворобу змушена залишатися вдома. В дитини на даний момент дуже все болить. То спина, то почки, то печінка. Ми вже навіть не знаємо, які її знеболюючі давати. Їй було таке, що вона ночами не спала взагалі. А лікарі руками розводять. І що? Що нам робити, я навіть не знаю. Випадок Арінки, кажуть лікарі, вкрай складний. На інтенсивне лікування її організм майже не реагує. Тому зараз дитині призначили лише стримувальну терапію. Шансів на одужання вона не дає. У нас багато препаратів, які по інструкції не даються дітям, тому що на дітях не проводились клінічні випробування.
по стандартам різних країн це можливо. І є різні, скажімо, там дослідження, які дають право на застосування цих препаратів. Одна з лікарень в Іспанії зголосилася прийняти Арінку. Там уже є випадки вдалого лікування таких захворювань у дітей препаратами для дорослих. Проте весь курс коштує щонайменше 95 тисяч євро. Щоб дівчинка отримала шанс на життя, родина змушена просити допомоги всіх небайдужих. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Не залишаємося байдужими. Допоможімо Аріні подолати хворобу. Для родини важлива кожна гривня. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». 80 людей затримали у Білорусі впродовж минулої доби. Їх схопили під час студентської акції протесту у Мінську. До автозаку також потрапили щонайменше десяток журналістів. Більшість затриманих відпустили, решті загрожує штраф або адміністративний арешт. Попри затримання, колона протестувальників продовжила ходу аж до ночі, а під поліцейськими відділками збиралися працівники ЗМІ підтримати колег. Попри американські санкції, Німеччина хоче завершити будівництво російського газопроводу «Північний потік-2». Про це заявила канцлерка Ангела Меркель. За її словами, обмеження Сполучених Штатів незаконні. Нагадаю, у липні Конгрес США проголосував за посилення санкцій щодо цього газогону, а саме проти іноземців, які сприяють будівництву. Невідомі хакери впродовж тижня атакували парламент Норвегії. Про це повідомила головний адміністратор законодавчого органу. Зловмисники зламали пошти кількох депутатів та їхніх колег. Справу вивчає Служба національної безпеки. Хто стоїть за кібератаками, поки що невідомо. 77-й щорічний міжнародний кінофестиваль стартує у Венеції. Єдиний захід такого рівня, який проведуть в умовах карантину. Чому організатори вирішили ризикнути і яке українське кіно побачить в Італії цьогоріч – далі в сюжеті. Кіно буде. Венеціанський кінофестиваль розстеляє червону доріжку. Масштабні приготування тривали на вулицях острова Лідо останні кілька тижнів. Відвідати Венеціанський кінофестиваль – це щось неймовірне. Навіть не можу дібрати слів. Це просто дивовижно, надзвичайно дивовижно. Це перша та єдина міжнародна кіноподія цього року, яка відбудеться наживо, а не онлайн. Очолить журі Венеціанського фестивалю австралійська актриса Кейт Бланшетт, постійна гостя заходу. До Венеції прибули десятки іменитих зірок, проте значно менше порівняно з минулими роками. Голівудські зірки, приміром, потрапити не змогли зі США. В'їзд заборонений. Довкола червоної доріжки акторів уперше не зустрічатимуть ані фанати, ані фотографи. Кожному гостю і зіркам і глядачам робитимуть тест на ковід, а в кінотеатрах половина місць залишиться порожніми. Організатори запевняють, пауза в кінематографі під час пандемії – це поштовх до нового осмислення мистецтва загалом. Кінофестиваль – це справжній сюрприз після закриття всіх кінотеатрів на такий затяжний період. Це можливість почати з чогось справді важливого. За право отримати «Золотого лева» боротимуться 18 стрічок. Відкриє конкурс картина «Лаці» італійського режисера Даніеле Лукетті. Романтична драма про справжні почуття, вірність і біль зради. Не омине 77-й Венеціанський фестиваль і українське кіно. «Погані дороги» – дебютна повнометражна стрічка Наталії Ворожбит. Це фільм про реальні історії українських військових і жителів Донбасу, які живуть по різні боки барикад під час війни. Ми не можемо дозволити собі і далі жити в умовах карантину. Треба відкривати кінотеатри, знімати і показувати нові фільми. Ця подія стане випробуванням. Якщо вона буде успішною, ми зможемо влаштовувати і інші фестивалі. Час повертатися до звичного життя, хоча і за нових карантинних обмежень. Триватиме кінофестиваль до 13 вересня. Тоді оголосять володарів «Золотих левів». Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». І це всі новини на цю годину. Більше дивіться о 8:00.